Олена працює в благодійній організації, де допомагають боротися з гепатитом С. Утім, про недугу знає не з чуток. Нині, коли жінка видужала, готова розповідати свою історію тим, хто має такий же діагноз. Заразилась впоследствии употребления наркотиков. Вот. Знала, к чему приводит, но употребляла. Поэтому так вот. Знала об этом еще с 2003 года. Ну и вот в 17-м сейчас не употребляю, уже давно не употребляю, но диагнозы-то остались. Ну и так как я подходила по всем критериям, я попала на эту бесплатную программу. Більше 2 мільйонів українців хворіють на гепатит С. Утім, навіть не усі здогадуються. Бо ж заразитися ним можна просто через кров у кабінеті стоматолога чи на манікюрі. Тому головне – вчасно виявити вірус. Аби рівняни остерігалися недуги і вчасно перевірялися, волонтери на Майдані Незалежності роздавали листівки і розповідали усе про вірусні гепатити. Загалом потрібно перевірятися нашим людям, тому що дуже маленька частинка крові зараженої потрібна, щоб заразитися гепатитом. Гепатитом С швидше навіть заразитися, як ВІЛом. Гепатит С, він є, його ще називають тихим вбивцею, тому що він може проходити безсимптомно. Ви можете ходити і навіть не підозрювати, що ви маєте гепатит С. Побороти недугу можна лише за організаційного та фінансового сприяння держави. Утім, єдиної програми для лікування українців від вірусних гепатитів немає. Якщо ми лікуємо 10 пацієнтів, вартість лікування буде дуже висока. Якщо ми лікуємо 1000 учасників там, торгів, фармацевтичні фірми, вони будуть йти всі на зустріч і знижувати вартість, тому що це дуже велике буде державне замовлення. Через те необхідно створювати програму, здешевлювати курси і забезпечувати населення лікуванням. Знати про можливу небезпеку зараження вірусним гепатитом будь-де необхідно, бо ж у зоні ризику знаходиться кожен, розповідають фахівці. І закликають проходити тести та аналізи, аби бути впевненим у своїй безпеці. Анастасія Бачук, Артем Лаговський. Новини Рівного.